символічна робота, це символізує свого роду якби спіраль ДНК, і якщо брати східну, то це ніянь, дві енергетичних системи, це ну, має трошки філософське і таке, як оберіг. Анатолій Бойко розповів, що займається різьбою на яєчній шкаралупі більше 10 років. Всіх релігій, яка б релігія не була, кругом яйце, сфера, це символізує як початок життя. Рік за роком я його розвивав, вдосконалював, зараз вже дійшов до техніки, що яйце в яйці, шва не видно. Майстер каже, кожен його виріб унікальний, демонструє одну зі своїх улюблених і копітких робіт. Це робота по техніці Фаберже вже дійсно такої, це тому що Фаберже він ховав свої секрети всередину. Гусине яйце, яке відкривається. Треба виміряти, вгадати все до долі міліметра шкарлупу яйця, розділити на три частини, щоб вона і відкривалася, і сходилася. Ну і всередині того гусиного яйця куряче яйце. Куряче яйце, воно так само зроблене системою шкатулки, і воно теж відкривається. Всередині нього яйце перепілки, перепелини, воно теж все за тією самою схемою зроблене, оброблене стразами Сваровські, металом, і воно відкривається, і всередині нього іконка Божої Матері. Анатолій Бойко каже, що він єдиний із майстрів в Україні, хто оздоблює яєчну шкаралупу металом та освоїв техніку витягування яєчної шкаралупи. Всередині звичайне гусяче яйце, воно оброблене камінням зверху і відполіроване. Я його розрізав на дуже-дуже таку тонку смужку, оздобив металом і крутив отак. Для роботи майстер обирає яйця, що мають ідеально рівну поверхню. Потім, розповідає, висушує їх протягом 2-3 місяців. Всі в своїх роботах, буквально всіх, я зашифровую певні символи, які мають певне значення, певні знаки. От навіть от в хаотичному вроді узорі, який споглядається як ажурний, але він зложений із певних знаків і символів, які от йдуть від часів Трипілля і дійшли до сьогодення. В майстерні пан Анатолій проводить майстер-класи для молоді. Це студенти Володимир-Волинського педагогічного коледжу. Марія Соболь і Світлана Короць кажуть, що займаються писанкарством, і це була їхня перша спроба різьби на яйці. В писанці ти якби наносиш віск на поверхню, наверх, а тут ти навпаки заглибуєшся у середину цього яйця. Тому це дуже, мені здається, різні техніки, але все ж їх об'єднує те, що це сфера яйця. Я спробувала вирізати таке обличчя, смайлик, а також мені дуже сподобалось, я спробувала квіточку вирізати ось та сердечко. Ну, робота, я скажу, клопітка дуже, але мені сподобалось. Я думаю, що я ще спробую попрацювати в такій техніці. За увесь час Анатолій Бойко створив більше 300 яєць Фаберже. Каже, точну кількість назвати не може. Нині його роботи прикрашають колекції оціновувачів мистецтва в різних країнах світу. Він унікальний в своєму роді, він єдиний такий, він дуже багато робіт представляє. Ось, і мене вражає його такий спокій, така внутрішня гармонія, бо тільки така людина з доброю душею, з чистим серцем може створити такий прекрасний витвір мистецтва на сьогодні. Колекція волинського майстра внесена до Книги рекордів України як найбільша створена із яєчної шкаралупи. Зупинятися на досягнутому, розповідає Анатолій Бойко, він не збирається і буде дивувати новими шедеврами.